Калош Оркестра прийшов до фіналу Євробачення, а у США скоро можуть визнати Росію державою-спонсором тероризму. Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Сьогодні розпочнемо з актуальних втрат ворога. 26 350 орків вже ніколи не полізуть на нашу землю. До речі, якщо раптом ви дивилися парад сорому Росії до 9 травня і бачили там ходу 10 тисяч орків, подвойте, навіть майже потройте цю картинку і зможете уявити, скільки це – понад 26 тисяч мертвих рашистів. Крім того, раді відзвітувати, що Збройні сили України вже знищили майже 100% усіх танків та БТРів, що були накопичені Росією для вторгнення станом на 24 лютого. Крім того, мінус 60% літаків та 66% гелікоптерів, також відносно приготовлених до вторгнення. Від обсягу усієї армії РФ ці втрати становлять поблизько 15%. Лише подумайте, Росія йшла на вторгнення в Україну з певним запасом техніки і навіть не очікувала, що зустріне такий спротив та матиме такі втрати. Звісно ж, вже добре відомо, що Росія залучає резерви та перекидає техніку з інших регіонів. Але результати на сьогодні вже є показовими. Росія зламала зуби і не очікувала того, що зараз має. Крім цього, Держприкордонслужба в межах Київської, Сумської та Чернігівської областей вийшла на ділянки відповідальності. Відновлено контроль на ділянці кордону протяжністю 1200 кілометрів, дві третини з яких – кордон із Росією. А окрім перемог на фронті, маємо нову порцію дипломатичних переможеньок. Вчора ми розповідали, що Сейм Литви визнав Росію терористичною державою, а сьогодні і Чехія визнала злочини Росії в Україні геноцидом. А в американському Сенаті зареєстрували резолюцію до президента Байдена про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Також учора ми анонсували, що Байден проситиме Конгрес збільшити військову допомогу Україні ще на 40 мільярдів доларів. І вже сьогодні Палата представників США ухвалила законопроект про виділення Україні цієї допомоги. До речі, Росія вже встигла наплодити про це фейків. Мовляв, мета допомоги США у 40 мільярдів доларів – це продовження війни проти Росії, бажання завдати важкої поразки Росії, обмежити її економічний розвиток та політичний вплив у світі. Насправді ж, російська пропаганда перекручує саму необхідність цієї допомоги та підміняє поняття. Крім того, опускають причини, чому взагалі США надає військову допомогу Україні. Отже, у першу чергу, мета допомоги США для України – це оборона територіальної цілісності України та збереження її суверенітету. США не знищували б Росію ані економічно, ані дипломатично, якби Росія не розпочала війну проти України. Але сам факт того, як Росія говорить про ленд-ліз, черговий раз показує, як у них палає. І ще кілька гарних новин від зарубіжних партнерів. У Німеччині стартували тренування українських військових на гаубицях «Панцерхаубіца 2000». У Харкові відкриють інклюзивні літні табори для українських дітей. Діти зможуть займатися спортом, грати в ігри, займатися різними активностями. Організатори подбають і про їхнє харчування та медичну опіку. А благодійний захід «Brave Ukraine» у Лондоні зібрав на допомогу Україні 1,2 мільйони доларів. Тим часом Європа планує нарощувати експорт продовольства з України сухопутними маршрутами, поки українські порти заблоковані. Так, зокрема, хочуть пришвидшити доставку рослинних олій, кукурудзи та пшениці. Щодо перемог на IT-фронті, то Україна увійшла до топ-20 країн світу за рівнем розвитку екосистеми даних. Ба більше, IT-індустрія України принесла у першому кварталі рекордні 2 мільярди доларів експортних надходжень. А Канада відтепер буде ділитися з Україною даними кіберрозвідки для протистояння російській агресії. А тим часом ми ще на крок ближче до вирішення проблеми із пальним. Ситуація з пальним покращуватиметься. В Україну надходить достатньо бензину і дизеля, тож дедалі більше АЗС відкриватимуться і реалізовуватимуть пальне, повідомили у Forbes Україна. Також буде створено стратегічний запас пального. Про це сьогодні на брифінгу повідомив заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма. Тож чекаємо на пальне, віримо у Збройні сили України та всіх захисників України і тримаємо інформаційний фронт разом. А ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!